все в іншому світі. Це той самий світ, але він дуже змінився. Він став дуже порожнім. Він став дуже холодним і дуже просторим. У новому світі лишилося рівно 5000 людей. Всі вони абсолютно рівно поділені на жінок, чоловіків, трансів і геїв. Всі вони абсолютно рівно поділені на чорних, білих, азіатів, євреїв. Всі вони абсолютно рівно поділені на лівих і правих, на дурнів і геніїв. Ця неймовірна рівність навіює думку про існування Бога. Та навіть тут все склалось так само, бо половина з них атеїсти. Але навіть тут все склалось так само, бо лишились і тут комуністи. Та навіть тут все склалось так само, бо є трохи багатих, а іншим нічого їсти. Доведеться терпіти.